третя річниця молитовної ініціативи «Вервиця єднає» і три особливі подарунки від живого телебачення. Бурштинова вервиця, тепле і стильне худі, зручна фірмова футболка. Три переможці, три прості умови. Заповніть опитувальник, підпишіться на наші соцмережі, поширте оголошення про розіграш у себе в соцмережах. А ще ми приготували сюрприз для найменших молільників. За коротке відео, де дитина молиться вервицю, даруємо дитяче худі та дитячу вервичку. Переможця визначимо у понеділок, 30 жовтня, у прямому ефірі. Учасників розіграшу просимо бути з нами наживо.